Ще декілька років тому побачити електромобіль у Львові було незвично. А тепер Україна потрапила у десятку країн-лідерів Європи на ринку продажу електрокарів. Аби користуватися водіям такими транспортними засобами стало зручніше, Рада вирішила внести зміни до закону. Які саме, давайте з'ясуємо разом. Від початку 2020-го набув чинності закон щодо руху, паркування та зарядки електрокарів. Зміни запрацюють у найближчі півроку. Для електромобілів по цілому місті обладнали спеціальні стоянки, де встановили зарядні пристрої. Однак часто такі паркувальні майданчики зайняті звичайними авто. За новим законом традиційні автомобілі не мають права тут паркуватися. Та чи дійсно водії дотримуються цих правил? Давайте перевіримо. Назар користується електрокаром вже понад 5 років. Чоловік каже, авто звик заряджати вдома, адже у центрі міста зробити це непросто. Ми якраз бачимо, що ось один електромобіль там заряджається, Тесла, але там є два зарядних пристрої і біля Тесли вже, наприклад, стати неможливо, тому що Нива стоїть дуже близько припаркована. Згідно з новим законом, для гібридних авто, а також для автомобілів, що працюють на пальному, за таке ось порушення правил паркування – штраф у розмірі до 5000 гривень. А ще ваш автомобіль можуть евакуювати. Тож, покружлявши містом у пошуках спеціальної парковки, Назар вирішив скористатися мобільним додатком. Ми можемо наперед зарезервувати зарядну станцію. Ми бачимо, що дві зараз зайняті, от вони оранжевим кольором, а дві вільні. Забронювати місце вдалося, тож їдемо заряджати авто. На таких, власне, зелених стоянках набагато зручніше паркуватися, тому що вони чітко позначені, що це місце для електромобілів. Тут навіть ще поки що не встановлені знаки дорожні, і цього все рівно достатньо. Вже навесні з'являться і нові дорожні знаки для електромобілів, крім електромобілів, станція зарядки електромобілів. Окрім цього, електрокари повинні мати особливі номерні знаки зеленого кольору. У Львівському сервісному центрі МВС кажуть, таких знаків ще не отримували. Нам не відомо абсолютно про зелені номерні знаки, про те, який буде алгоритм їх отримання. Коли вони могли надійти до нас, тобто ні розпоряджень Міністерства внутрішніх справ, ні розпорядження головного сервісного центру, ні навіть якоїсь попередньої інформації до нас ще не надходить. Втім, запити на отримання зелених номерних знаків у сервісний центр МВС водії вже надсилають. Їх можна буде отримати від 16 березня. І всі ці зміни для власників електрокарів на часі. З 2015 року, коли тільки перші електромобілі почали з'являтися в Україні, це були одиничні заїзди в місяць, а зараз можна сміло сказати, що вже кілька електромобілів в день заїжджає на сервіс. У МВС полічили, в Україні станом на червень 2019 року зареєстрували понад 25 тисяч електромобілів. Це на 56% більше, ніж у 2018-му. Дарина Татарчук, Іван Мазуренко, Вадим Пшасмацький. Правда наживо. Телеканал НТА.